Я була б за, якби він залишився так само автономною республікою. Ну, оскільки там переважна більшість населення має бути якби кримські татари. Це нацменшина. Було б добре, якби у них були якісь свої особливі права, порівняно там, щоб не було знову якихось штук з приводу утисків і так далі. Розмов я маю на увазі про це. І щоб, знову ж таки, можливо, якась додаткова увага була до ситуації, яка там більше якось приділялась уваги відновленню і так далі. Це важке питання. Крим наш, але, мабуть, якась все-таки автономія спочатку, чи якийсь перехідний період буде. Треба реалістично дивитися на ці речі. Я думаю, що автономний статус це було б нормально, тому що навряд чи він відразу ж повернувся там без якихось проблем в Україну. Треба буде трошки часу дати Криму, щоб він повернувся. Там кримські татари, можливо, потрібно, щоб це було якось, їм якийсь статус надати, що це більш їхня територія, вже більш, щоб їх там ніхто не ущемляв. Яким має бути статус Криму після деокупації? Область. Крымская область, чтобы другие не хотели его забрать. Складне насправді запитання. Я думаю, можливо, як автономія, Вони раніше ж були автономна а потім спочатку як автономія, я думаю. Автономна Республіка Крим, як було, так і воно повинно бути. Крим – це Україна, однозначно. Я думаю, для початку повернути так, як було до окупації, а там подивимось. Хай вони вирішують, в принципі, як їм там жити і бути. Але щоб це було наше, тому що я думаю, що там люди все ж хочуть в Україну повернутись, сподіваюсь. Республіка татарська. А чому так? Тому що це татари там жили. І хай живуть. Власне, він має бути таким, як і був до вторгнення і до окупації. Він має, на мою думку, мати той же статус, який і мав Автономної Республіки у складі України. Крим – це Україна, область. Я хочу, щоб це була Україна. Я була там один раз, хочу так само мати можливість вільно їздити. Нехай Автономна Республіка, але з можливістю для українців їхати туди. Крим був українським, должен остатися. Ні, саме статус Автономна Республіка Крим. Да. И крымские татары там должны быть, и в принципе, как было, должно так и остаться, потому что выгонять людей уже сколько? 2 раза их уже выгнали. Куда это годится? Так не должно быть. Статус Криму наш, український, це вже свише хай вирішують. А моє таке бажання, щоб наш. Він і був наш український. Татари там живуть. Це є теж їх право, я так розумію. У них там теж ж є і поселення, і все, то хай собі живуть. Як область українська, бо вже як Автономна Республіка Криму. Головне, щоб був українським Крим.